Привет, друзья, вот не знаю сколько, зараз за сьогодні друга вишка, зараз будемо підніматися, там перша, яка сьогодні була, вона там є знизу в описанні, є ссылка, можете прийти подивитися. Я сідаю по замку. Що? Что, закрыто? Не?
спустився вниз уже. Зараз будемо підніматися на третю вишку за сьогодні. Думаю, нас сил хватить все-таки це зробити. Ще відео буде виходити тепер кожну п'ятницю. І наступну п'ятницю ви побачите нову вишку, на яку ми зараз йдемо. А в той момент вже будуть силки на попередні наші залази, які ми робили сьогодні. Вони будуть теж там внизу в описі всі. Ми пройшли вже на зупинку. Скоро вже маршрутка має бути. І будемо робити ще один залаз на сьогодні. Ну, ще він буде не останній. Так що зустрінемось через тиждень рівно. Всім пока, ставте лайки, ми старалися для вас.